яке стоїть у нас на порядку денному, це математична компетентність. Зараз ми говоримо про нову українську школу. Це ключова реформа Міністерства освіти і науки України. І саме математична грамотність є однією з ключових компетентностей нової української школи. Звісно, як сказав вже Дмитро Сергійович, результати дослідження ПІЗА продемонстрували, що Україна на 39 позицій відстає від загальносереднього показника інших країн. Тобто нам є над чим працювати. Тому саме цей рік є роком математики. Ми повинні з вами консолідувати всі зусилля для того, щоб створити сучасне освітнє середовище, новий освітній простір, надати всі можливості дитині отримувати якісну освіту.